Що думають українці в розрізі тієї сотні, яка присутня у Савіка на шоу? Зрив спецоперації щодо затримання найманців, відомих як вагнерівці. Це зрада, боягузтво, мудре рішення. Цифри я не коментую, ви бачите їх на екрані. Ви бачите їх на екрані. Олег Валерійович, я не коментую, а вас прошу. Насправді країна не розділилась у питанні зливу спеціальної операції по затриманню вагнерівців. Країна якраз в цьому питанні абсолютно єдина. Тому що і соціологія Шустера, і настрої людей, які я бачу і відчуваю, показують одне. Що 99% українців вважають, що це або зрада, або трусість. Що одне й те саме. Тому що коли країну, яка відбиває російську агресію, керують боягузи, то це така ж зрада. Що показало розслідування Bellingcat? Перше, що спецоперація була. Давайте згадаємо, що всі півтора роки і президент Зеленський, і все його оточення брехали українцям про те, що спецоперації не було. Отже, півтора роки нам просто брехали. Вони просто брешуть, як дихають. Вони казали неправду, вони вводили суспільство в оману, вони вводили в оману наших міжнародних партнерів. Адже зібрана під час проведення цієї спецоперації інформація була б надзвичайно корисною і для міжнародного суду, і для українських судів над цими найманцями, над цими вбивцями, на руках яких кров українських громадян, цивільних, військових, діточок, які загинули в тому ж малайзійському бою, там десятки дітей з різних країн. І серед цих вагнерівців, яких мали затримати наші спецслужби, але, на жаль, не затримали через зраду вищого політичного керівництва країни, були в тому числі і вбивці, які причетні до збиття малайзійського Боїнгу. Друге, що показало розслідування Bellingcat, те, що в Україні є спецслужби. Є розвідка, яка працює на найвищому рівні, філігранна, і що міжнародні розвідки можуть лише заздрити нам. І це не вина, а біда наша, що країною керують боягузи і уроди, які зраджують власних розвідників, власні спецслужби, власну націю і власну країну. Заради чого? Це вже тема для розслідування. Які були мотиви для зради. Але факт залишається фактом. Немає більше чого додати до того, що сказав колишній начальник управління Головного управління розвідки Василь Бурба. Я думаю, що всі, хто чув, всі, хто бачив, зробили свої висновки. Чи потрібно розслідування? Абсолютно очевидно, що потрібно. Коли представник президента розказує про те, що розслідування і так триває, за трьома напрямками, ДБР розслідує, ТСК розслідує, журналісти розслідують, це знову ж таки, вони тримають українців за дурнів. Тому що вони хочуть нам сказати, що хтось із нас може довіряти цим розслідуванням, яка проводить ТСК, це вони самі себе розслідують. У ТСК більшість членів від «Слуги народу». Голова ТСК – молоденька дівчина від «Слуги народу». Це що, Зеленський буде сам себе розслідувати і буде виходити розказувати, що ніякої зради вони не вчиняли? Розслідування повинно бути абсолютно незалежне, щоб результати цього розслідування мали довіру як в українському суспільстві, так і в міжнародному просторі. Тому що президент України – це верховний головнокомандувач, президент України представляє нашу країну на міжнародній арені. І коли президент України зустрічається з будь-яким іншим лідером держави, лідеру тому іноземному на сіл лягає довідка. Перше, що він читатиме, президента України підозрюють в державній зраді. Про що вони можуть говорити, коли напроти вас сидить людина, підозрювана в рідній країні, в своїй країні, в державній зраді? І його оточення, причому державній зраді на користь ворога, на користь Російської Федерації, яка окупувала наші території. Тому вони повинні не тримати нас за дурнів і розказувати, що ТСК чи контрольована ними ДБР проведе розслідування. Україні треба свій спецпрокурор Мюллер, як згадайте в Америці, після виборів президента Трампа. Його опоненти звинуватили у втручанні Росії в вибори. Призначило ФБР, генеральний прокурор, призначив спецпрокурора Мюллера, який 2 чи 3 роки розслідував, чи був факт втручання, чи не був. В результаті цього розслідування кілька людей сіло на лаву підсудних, отримали вироки. От так само єдина можливість зняти всі питання, зняти звинувачення на адресу президента України Володимира Зеленського в державній зраді
А це смертельні звинувачення. Коли Верховний Головнокомандувач звинувачується в державній зраді, що може бути більше? Які можуть більші звинувачення бути? Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський повинен сам в першу чергу бути зацікавлений у тому, щоб було незалежне, об'єктивне, чесне міжнародне розслідування, яке б зняло ці звинувачення. Тому що цей злочин, ця державна зрада буде обов'язково розслідувана при новій владі. І тоді Зеленський буде розказувати, що це зведення політичних рахунків, що його переслідують з політичних мотивів. Так от, щоб його ніхто не переслідував з політичних мотивів, це розслідування треба провести при цій владі. І це розслідування повинно бути абсолютно таке чесне, прозоре дати відповіді, правдиві відповіді, щоб ні в кого, ні в країні, ні назовні не виникало сумнівів у його чесності. Генерально, як я бачу цю процедуру? ТСК – це мертвий інструмент, поки в парламенті більшість від влади. Вони не будуть самі себе розслідувати. Вони не будуть самі себе притягати до відповідальності. Ми бачимо, як вони своїх покривають. Згадайте хоча б елементарну, дріб'язкову по мірках звинувачення про державну зраду, аварію на Бориспільській трасі, де слуга народу, депутат п'яний, 6 автомобілей розбив, 6 поранених людей. По сьогоднішній день його навіть не допитали і не знайшли якби відео, щоб встановити, був він п'яний за рулем чи ні. 6 людей. Чи був він за рулем? Ще питання. Да. Чи був він взагалі за рулем? Тобто, якщо вони не здатні за 4 місяці розкрити ДТП, був депутат від партії влади за рулем чи не був, як вони можуть розкривати державну зраду, в якій звинувачується Верховний Головнокомандувач? Тому це має бути незалежний прокурор. Наприклад, генеральний прокурор призначає спецпрокурора. В Україні, ну так, сходу я можу назвати кілька імен, які б могли виконувати функцію спецпрокурора. Назвіть, будь ласка. І я думаю, що ні в кого б у суспільстві не виникало б до них питання. Ну, наприклад, Руслан Рябошапка, Віктор Чумак, Давид Саквареллідзе. Люди, які мають репутацію, люди, які відомі в країні, люди, які здатні виконати функції спецпрокурора і провести розслідування. Допитати президента, допитати всіх учасників цих нарад, всіх, хто був причетний до інформації про затримання найманих вбивць і до провалу цієї операції. Врешті-решт Україна може запросити, генеральний прокурор може призначити спецпрокурором, запросити з Америки того ж Мюллера, який вів спецрозслідування по Трампу. Чому ми не можемо запросити спецпрокурором Мюллера? Якщо Україна сьогодні запрошує міжнародних експертів до наглядових рад державних підприємств, якщо Україна запрошує міжнародних експертів, і вони беруть участь у формуванні органів правосуддя, у формуванні інших органів, чому Україна, яка зацікавлена в чесному, прозорому розслідуванні, не може запросити спецпрокурором Мюллера? Я думаю, що ні в кого в країні не виникне сумнівів у його об'єктивності. Якщо він проводив розслідування проти Трампа, то Мюллер може провести розслідування проти нашого президента. І президент Зеленський в першу чергу в цьому зацікавлений. Чесній людині немає чого ховати. Якщо президента Зеленського звинувачують в державній зраді, а він перед Богом і перед людьми чесний і чистий, то він сам повинен позвати Мюллера, Рябошапку, Чумака, Саквареллідзе, кого завгодно. Олег Валерійович, дискусійне питання щодо іноземців. Я з вами погоджуюсь, що розслідувати абсолютно точно потрібно. А ось до іноземця буде питання, чекайте, ну це наш президент, там хтось голосував за нього, хтось не голосував, але це наш, український, запрошувати американця, хоч француза, хоч німця. Це ж все одно іноземець. І він буде втручатися в якісь секретні справи, де частина документів під грифом абсолютно таємно. Про які таємниці ми можемо говорити, коли найтаємніша, найфеноменальніша операція українських спецслужб була злита ворогу? На жаль. І ця зрада відбулася з президентського кабінету. Які таємниці залишили в цій країні? Якщо з президентського кабінету ворог отримує інформацію? Якщо кроти, російська агентура сидить в офісі на Банковій, і не тільки там, а й в спецслужбах і скрізь,
Тому таємниць, на жаль, в цій країні вже не залишилось. І секретом Полішинеля є, що зливаються найтаємніші відомості і отримує їх напряму ворог. Є, можливо, це і дискусійне питання. А хіба не дискусійне питання, коли іноземців запрошують у ради, які формують органи правосуддя? Погоджуюсь. Але в даному випадку це екстраординарна ситуація. У державній зраді звинувачується Верховний Головнокомандувач, президент країни Володимир Зеленський. Зеленський не може відмовчатися, Зеленський не може зробити вигляд, що нічого не відбувається. Тому що в країні йде війна, вони скрізь на кожному кутку розказують, що Росія нападе. Якщо Росія нападе, чого ви російських кротів не вичистите з органів влади? Про загрозу ми будемо говорити. Тому далі. Зеленський, якщо думає, що цю тему забудуть, і воно все зійде, нічого не зійде. А на вашу думку, чому довше, не коментують? Чому не коментують? Да, ані Зеленський, ані Єрмак не коментують і розслідування, і всю подальшу історію, яка виникла навколо розслідування. Чесній людині немає чого ховати. Якщо чесна людина, будь-яка чесна людина, яку звинувачують, і він знає, що він не вчиняв злочину, він зробив все, щоб довести, що він не вчиняв злочину. Якщо Зеленський чесний, якщо Зеленський не зраджував Україну, якщо в результаті дій Зеленського і оточення не були зраджені спецслужби і не була провалена операція, Зеленському немає чого ховати. Він не повинен обманювати українців фейковими ТСК, які самі себе розслідують. Він повинен організувати зараз, невідкладно, щоб зняти звинувачення в державній зраді. Він повинен організувати незалежне, компетентне, яке отримає довіру від міжнародної спільноти, від громадянського суспільства, від кожного українця, розслідування, яке повинно сказати, президент України вчинив зраду чи ні. Він мав би так зробити. Але в мене є великі сумніви, чи він це зробить. Більше того, я думаю, що він цього не зробить. Чому? Давайте згадаємо історію із офшорами. 2 місяці тому 600 міжнародних журналістів оприлюднили розслідування, яке потрясло світ. Всі світові видання на перших полосах опублікували фотографії президентів-корупціонерів, і один з головних там – це Володимир Зеленський. 600 міжнародних журналістів звинуватили президента Зеленського в тому, що він через свої офшорні компанії відмиває гроші, вкрадені Коломойським з Приватбанку. Зеленського не звинувачували у тому, що він має офшори. То, що він має офшори, для мене, наприклад, це аморально. Президент не має права ховати в офшорах гроші і не платити податки. Але міжнародні розслідувачі не звинувачували президентського в тому, що в нього є офшори. Міжнародні розслідувачі звинуватили Зеленського в тому, що він відмиває гроші в офшорах, який його партнер Коломойський вкрав з Приватбанку. Це відмивання коштів – це злочин. Що відбулося після цього міжнародного розслідування? Що зробив Володимир Зеленський? Він вийшов і інтерв'ю одному з каналів сказав, ні, ми не відмивали гроші, ми її заробляли, ми туди виводили гроші, бо ми ховали від їх Януковича. Нам важко було працювати. Становила загроза, тому ми від Януковича так оформляли бізнес і там ховали гроші. Але по сьогоднішній день, 2 місяці пройшло з дня розслідування, Зеленський не довів, не спростував звинувачення про відмивання коштів. Ми по сьогоднішній день не бачили, за що він отримав ці гроші, від кого він отримав ці гроші, хто йому сплатив ці гроші. Відповідей немає. Так само мало бути чесне, прозоре розслідування, яке б спростувало звинувачення про те, що Володимир Зеленський, президент України, відмиває гроші, вкрадені його партнером Коломойським з Приватбанку. Якби Зеленський не відмивав гроші, якби ці гроші не були вкрадені з Приватбанку, Зеленський перший, хто був би зацікавлений тому, щоб показати прозоро, звідки отримав гроші, куди, від кого отримав гроші, за що отримав гроші, і зняв би вже всі питання, і довів би свою чесність і прозорість, і незалежність від Коломойського. Зеленський цього не зробив. Якщо він не зробив там, немає жодної гарантії, що зараз він прагнутиме чесного розслідування по Вагнергейту. І це означає, що якщо не буде чесного розслідування, якщо не буде чесних відповідей українцям, це означає, на превеликий жаль, тільки одне.
Верховний головнокомандувач цієї багатостраждальної країни вчинив найтяжчий злочин воюючій країні – державну зраду. І відповідь за це має обов'язково настати.